Бій був проти не такого ж і неопитного бійця. Він так само на зборах брав участь. Ми були на одних тих самих зборах, тобто тренувались разом. Він знає мою техніку, я знаю його техніку. Із-за цього було трохи тяжковато, але завдяки своєму опиту, завдяки своєму тренеру, який вложив в мене дуже багато роботи, я отримав перемогу. Це 15-річний Хабіб з Рівного. У вересні минулого року він здобув срібло у юнацького чемпіонату світу з кікбоксингу у Італії. Цього разу бойову практику та нагороду виборював у рідному місті на першому чемпіонаті Рівного з кікбоксингу за версією ВАКО. Бій Хабіба оцінив і головний суддя змагань. Каже, він відрізнявся від решти. Не може бути зразу багато і гарних поєдинків. Це нереально. Це дитячі змагання, здебільшого, хоч і відкрите першість Рівного. Більше приймають участь діти, які в яких там перший, другий, третій поєдинок. Тому казати про великий клас цих боїв ми не можемо. Станіслав Ковтуненко переконаний, що це лише старт, який головне засвідчує цікавість та увагу до кікбоксингу в місті. Тим паче важливо, що на чемпіонат приїхало чимало учасників з різних міст. Результатами ми, в принципі, задоволені. Взяло участь трошки менше 150 учасників із 11 клубів. Були присутні і сусіди наші, і Тернопільщина, і Кремінець, і Нетішин. Повністю всі спортивні осередки, де пропагується кікбоксинг ВАКО в Рівному. В принципі, ми зробили хорошу бойову практику. За результатами змагань сформувала збірна Рівного з кікбоксингу, яка вже у квітні представить місто на чемпіонаті України, що пройде у Броварах. Ірина Нечепорук, новини Рівного.